Дивіться, яка гарна. Які гарні ялиночки. Ого. Клас. О, біле, ружне. Така файна. Лампи. Ружні ціни. Як їх хочеш. О, тут на кухні. Почекай. Така лампа може бути. Тут сам стеляжі по тінковим і маємо тут ружні ціни. Там ось такий для унітазу. Така штука називається стеляж потинковий. А ось це називається міска. О, міска. І маємо різні міски. А то маємо умивальки. Може бути така. Може бути така. Тобто. Може бути така. Така. То є глазура в лазінці. Глазура. О, маємо різні розані. Чуєш, то на... А то грес. В лазінці грес. Люстро маємо, люстро. Люстро, умивалька. І маємо ще такий колір гресу. 160 злотих. А то є грейник лазінковий. Грзейник, а то є грзейник лазінковий. Ну і грес власне такий, тут маємо грес. Бачите, який пінкний. Але не знаю, чи чорний, але тут мені ще подоба, як вигляда. Ще є такий родзай лазінки, то є ціла лазінка, то є грзейник. Бачите, яка шафка, то є виміри півслупок. Називається півслупок, отвіраємо. І така малютка шафка, можна собі викупити. Тут можна писати всі речі потрібні. То є притиск спукуючий. Ото, притиск спукуючий. Чуєш, Коля? Мами. А то є блат лазінковий. Де він се кладе, там блат? А, то десь... То. На то. А, на то. А то є плита церамічна 728 і 1000 і ще 898 маємо то разом пікарніки. Панель ламінований, це от ламінат. То є панель подлогова. Панелі вінильові, водоотпорне, це є ламінат, так? Ламінат, панель вінильовий. А тут маємо деску труйварствову. Деска труйварствова. О, і ціна за метр квадратовий. Деска труйварствова може бути вживана на огріванні підлогове. То якби підігрів. О, тут можна вибирати греси, це в ванну кімнату. Маємо різні греси. А то є глазура. То глазура і то глазура. То мозаїка. А то вже грес. А то є плитка елевація. О, плитка елевація. То все. О, нарожник, плитка елевація. О, мені ще подобається така лазінка, але подобається ще такі плитки. Щоб були такі в кольорі такі зелені. Я ще понагриваю кольори. Палета, шара, біль. Маємо різні. Тут сам лісто виконченяли, мамо. Комінки. Тепер шукаємо на візуалізаторі 269. Шукай. О, і тут можна побачити. Мама лазінка, ото є 100. І як вона може виглядати?
O, widzisz? Mało tego jest. Białe drzwi. I z powrotem. Albo duża łazienka. On tak może wyglądać. Albo tak. O, to samo. Kominek elektryczny. Drzwi 299,8 zł skrzydło. A takie białe 398. Teraz wiecie jaki. Zmieszał poczekaj, dojście jakie harne. Dekor, wizny. To sofy. Różne sofy. O, dużo różnego. I tu mamy takie meble. Takie przytulne. O, jakie fajne. A jakie to? Zobaczcie. Niebieskie wszystko. No nic nie potrzeba w sypialni. Tylko łóżko i szafa. I może jakieś stoliczki. Jakie ładne łóżko. Szafa, o, zobacz, komoda, szafa, książki można trzymać, o, i takie krzesło, i jest jeszcze, o, zobaczcie, jaka fajna, szafa, garderoba. Mama, ja bym chciała o to. O, otwiera się szafa, tak? Poczekaj, poczekaj. O, jaka duża, tak, jaka fajna, duża. O, otwiera, o, to taka garderoba, szafa, garderoba. Na całą stronę i zobaczcie w kolorach, widzisz jak w łazience, w takich kolorach liści, byłoby dobrze. Takie elementy dekoru i tu mamy jeszcze łóżko. A co tutaj? Chodź jeszcze tu, chodź tu. Mamy jeszcze takie zielone łóżko. O, tu mamy fajna taka szafa duża. Duża taka szafa, o, tu malutka. Można mniejszą szafkę. I tutaj takie małe szafki. Zobaczcie, jakie piękno. Jeszcze taki kolor może być. Można dokupić, tak, mamy tam trzy materace. Jakie tu ładne. Zobaczcie, jestem zakochana w tym dekorze. Zobaczcie, tu takie można zrobić na ścianę, żeby było takie łabędzie. To tak przytulnie się robi. Albo po prostu takie łóżko i tutaj różne te i szafa jest. Tak samo tutaj sypialnia, taka mała. Zobaczcie, tu nie ma dużo, ona nie jest taka ogromna. Bo więcej nic nie trzeba w sypialni, tylko łóżko i szafa. Łóżko, szafa i komoda. I to wszystko. Więcej nic. O, i to już też sypialnia. Tu mamy komodę. Zobaczcie. Tak, tam, tak, tu kolory. Aha. A to dziecięcy pokoik. Zobacz. Ewa, to dla dzieci. Ewuń. Już nie wolno. Nie, koniec już właśnie. Już siobów. Dobrze, to będzie. O, to też, to dla dwójki dzieci, nie czy a to dla jednego. A to dla dziewczynki. Elementy zieleni. Też elementy zieleni. Zobaczcie, białe ściany, ale wszystko w zieleni.